зашморг на шию, робота важелем і шеститонний Ленін вже у повітрі. Ці кадри жовтоводські медіа зафіксували в лютому 2014-го. Тоді в рамках декомунізації пам'ятник переїхав на склад місцевого КП. Лежить тут, да, як мозолія, так що, звісно, що шану такого ніхто не приносить. На балансі комунального підприємства повалений вождь уже 5 років. Тим часом його зберігач вліз у боргову яму. Всьому виною міськвиконком, розповідають комунальники. З 15-го року не було підвищення тарифу. З кожним місяцем в середньому нас, ну, не було ні коригування сум, ні допомоги чи дотації місцевої ісполкома, власті. Дійшло до того, що з'явилася заборгованість по зарплаті і борги по налогам. Заборгувало підприємство мільйони гривень і пенсійному фонду, і ДТЕКу, і власним працівникам. Їм вже 2 місяці в неповному обсязі виплачують заробітну платню. Директор каже, людям завинили 400 тисяч. Тим часом інші кредитори один за одним позиваються на підприємство до суду. Через це комунальні рахунки та майно арештували. Зокрема, і Леніна. Так вирішила виконавча служба. Для погашення боргів по зарплатні вона виставила пам'ятник на аукціон. Стартова ціна – 500 000 гривень. Робітники КП такому рішенню не раді. Підприємство вроде как бы зарабатывает деньги. Причому тут Ленін? Потім що ми будемо продавати? Забори или що дальше продавати? Він собі лежить, отдыхает. Это наш раритет жовтоводський. Это не деньги полмиллиона для предприятия выплатить зарплату. Это даже не хватит полностью за месяц рассчитаться. Тим часом думки місцевих мешканців розійшлися. Это наша история, я считаю, во всем мире не убирают никакие памятники. Почему? Зачем? Что я внукам расскажу? Я сам был пионером, комсомольцем и коммунистом. Ну, если он какую-то ценность представляет, может быть, нужны деньги в бюджет. Если найдется такой дурак, который это барахло купит, я 4 руками за. Могут еще и постамент туда приторочить, вы знаете, вот гамбузом. А от міський голова Жовтих Вод зізнається, в життя втілюють його давню ідею. Я мріяв про те, щоб цей пам'ятник продати, наприклад, в Китайську Народну Республіку, може б там за нього дали 1 000 000 доларів. Була така мрія. І ці кошти були використані на благо нашої територіальної громади. Ідею продати Леніна міський голова підтримує, але каже, виставляти пам'ятник на торги виконавча служба поспішила. Коли продається майно, яке власністю територіальної громади, то це майно відчужується на підставі рішення дозволу сесії Жовтоводської міської ради. Тому що готуємо лист на виконавчу службу зауважити про те, що все ж таки виставляти на торги без дозволу Жовтоводської ради – це було б неправильно. Дозволити продаж рада готова найближчим часом, запевняє мер міста. Треба тільки дотриматися процедури, щоб відчуження Леніна ніхто не оскаржив. Тим часом торги вже призначили на 8 серпня. Наразі в електронній системі з десяток охочих придбати вождя. Юлія Бублик, новини 9 каналу.